Це не перший випадок. Якщо згадувати, це в нас третій епізод, найгірший, найтяжчий для енергосистеми і для нашого майна. Є більш цивілізовані шляхи відключити електричну енергію, технологічні шляхи. «Укренерго» стало таким ньюзмейкером цього тижня. Я знаю, що навіть ваші представники спілкувалися з представниками кримських татар, які, власне, блокують в населеному пункті Чаплинка, охороняють вже зламані електропередачі, можна сказати так. Як вам вдалося домовитися з кримськими татарами, що зараз все-таки триває ремонт уже? Ви знаєте, я особисто там був в суботу і в неділю, якраз коли все це відбувалося. Не встиг приїхати до моменту остаточного падіння двох опор, але все, що відбувалося наступного дня, це було вже за моєю безпосередньою участю разом з моїми колегами з наших місцевих підрозділів. Домовитися вдалося, тому що, по-перше, це не перший випадок. Якщо згадувати, це в нас третій епізод, найгірший, найтяжчий для енергосистеми і для нашого майна. І не ми є ньюзмейкерами, це треба теж якось розуміти. Ми випадкові, може не випадкові, так, але ми приймаємо участь не за власну ініціативу. Перший раз це було у вересні, другий раз це було у жовтні. Зараз процес дійшов до якогось такого стану незворотнього. Стосовно домовленості, ми енергетики, ми люди, від яких не залежить вирішення політичних питань, як від громадян, звичайно, залежить, як від всіх нас. Але якщо говорити про нашу функцію, то наша задача, щоб було безпечно. Щоб було безпечно в Україні, щоб було надійне енергопостачання, щоб не знижувалася надійність наших територій в першу чергу, щоб ми виконували ті зобов'язання, які на нас поклала держава, в тому числі і по контрактах, по постачанню електричної енергії або до інших країн, або навіть до окупованих територій. Тому ми пропонували, і у нас був діалог, яким шляхом ми можемо це зробити. Коли опори вже всі лежали, коли лінії були повністю знеструмлені, першочерговою задачею було відновити енергопостачання по тій лінії, яка частково забезпечує надійне енергоживлення двох наших районів Херсонської області. Оскільки тут, скажімо так, участь є національних інтересів наших громадян, близько 65 тисяч осіб проживає в тих районах двох, то домовленість була досягнута саме по цій лінії в першій. Зараз ми відновлюємо тільки одну з чотирьох ліній. Ми, власне, показуємо це відео Радіо Свободи, як зараз відбувається ремонт. Це сьогоднішнє відео. Вже ремонтують. Але, пане Всеволоде, от таке запитання цікаве, насправді. Я розумію, що ви не політики, ви, перш за все, відповідаєте за безпеку, і ви кажете, там живуть наші громадяни, але от позиція ж держави взагалі не зрозуміла насправді в цьому плані. Ми блокуємо, не знаю, енергетично, продовольчо, чи ще якось, чи не блокуємо там наші громадяни, чи ми їх тимчасово від них відмовляємося. Оце насправді питання. Хто вам дає вказівку, що має все ж таки працювати, має бути світло в Криму, наприклад? Ми відновлюємо ушкоджені лінії. Для цього не потрібна якась вказівка. Як тільки ми отримали фізичну можливість доступу до ушкоджених ділянок, ми почали їх відновлення. Це як... Ми ні з ким не радилися, це не було згори, що ви маєте там поремонтувати в найближчий термін. З точки зору... Ні від пана Демчишина. Ви маєте на увазі пряма комунікація, там Кабінет міністрів, міністерство, таке інше, ну, спілкування останніх кількох днів наше з урядом, і в тому числі і з Міністерством енергетики, як безпосередньо центральним органом виконавчої влади, якому ми підпорядковуємося. Воно все навколо цього питання, всі інші питання зараз другорядні, і спілкування відбувається щогодину або навіть частіше. Але це не означає, що там є якась команда. Ремонтуємо, не ремонтуємо, йдемо, не йдемо. Як тільки ми отримали змогу, ми пішли відновлювати лінії. Для цього нам достатньо наших функціональних обов'язків, тому що лінія для того, щоб вона не постачала електричну енергію в Крим, вона для цього не має бути зруйнована. Є більш цивілізовані шляхи відключити електричну енергію, технологічні шляхи. Ніхто не пропонував таких шляхів. Ну, не розглядається, не знаю, в Кабінеті міністрів, вашим безпосереднім керівництвом, міністерством, щоб відключити реально подачу електроенергії до Криму. Ну, ви ж бачили відкрите засідання уряду, яке було вчора, на якому розглядалося це питання за ініціативи Меджлісу кримсько-татарського народу. Було прийнято рішення доручити, розглянути, припинити сполучення торгівельно-вантажне з Кримом і розглянути можливість, ваша позиція, перегляду контракту. Наша позиція, ви маєте на увазі «Укренерго»?
Так, є контракт, справді, є два контракти, я навіть скажу. Є контракт на імпорт електроенергії з Росії, так, і є контракт на постачання електроенергії в Крим. Вони взагалі якось взаємозалежні, тобто невиконання одного контракту тягне за собою якісь санкції щодо іншого контракту? Юридично вони між собою не пов'язані. На момент, коли була необхідність підписувати контракт на імпорт електричної енергії з Російської Федерації, умовою, яку виставляла Російська Федерація, це енергозабезпечення Криму, Кримського півострова. Тому тоді і пішли на підписання цих двох угод, там одночасно, бо практично одночасно вони були підписані. Я думаю, що коли у нас зараз дійде розмова до підписання договорів на наступний рік, то так само Російська Федерація буде пручатися у пролонгації або підписання нового договору на імпорт з Російської Федерації, якщо не буде вирішено питання з постачанням електричної енергії до Криму. Але це наші припущення. Наразі ці переговори ще не відбуваються. У нас немає гострої потреби у імпорті електричної енергії з Росії. Якби не дефіцит палива, ми б взагалі ніколи не були б змушені до цього засобу звертатися. Але краще такий договір мати, ніж не мати, якщо ми говоримо про нашу власну енергобезпеку. Ви говорите про паливо, що якби не дефіцит палива, а чому не можна було підготуватися, наприклад, влітку, чому не можна було купити те саме паливо дорожче, нехай, але, наприклад, в Південно-Африканській Республіці? Воно... Чи маєте енергетичну незалежність? Ну, по-перше, не Укренерго купляє паливо. Ну, зрозуміло. Це інше підприємство, а також приватні підприємства, які виробляють електричну енергію в Україні на теплових електростанціях. По-друге, паливо купляється. Просто його купляється менше, ніж цього було б достатньо для забезпечення енергонезалежності по паливу. У нас в цьому році більш-менш стабільні йшли поставки вугілля з окупованих територій. Серйозні проблеми почалися тільки останнім місяцем і ще задовго до того, як почалися проблеми на перешийку з Кримом, і там виник ризик, там, і потім відбулося відключення Криму. Тобто це більше пов'язано з якимись іншими політичними процесами, там, під час переговорів в Мінську, може, якісь інші течії, які нам, як енергетикам, невідомі. Але це не пов'язано призупинення поставок з того регіону, окупованого, я маю на увазі, на Донбасі, до наших електростанцій. Російська Федерація займає в структурі постачання вугілля дуже незначну частку. Тобто це кілька відсотків, і ми були б, в принципі, мабуть, і згодні купляти більше. Вони самі не відвантажують нам вугілля. Економічно нам доцільніше купляти вугілля в Росії, наприклад, ніж в тій же Південній Африці. Але якщо говорити про енергонезалежні держави, ясно, що джерела постачання мають бути максимально диверсифіковані, і вони мають бути якомога далі від території Російської Федерації, да, або тих територій, на які Російська Федерація має значний вплив, назвемо це так. Мені важко відповідати, за яких обставин і чому це постачання не в тому обсязі, в якому могло би бути. Це краще все-таки до профільних організацій звернутися. Угу. Але фактор ціни – це, ну, такий досить значний фактор. Ми зараз всі пережили значне зростання тарифів. Тарифи будуть наближуватися до ринкових, до промислових протягом ще там півтора роки найближчих. 2017 року Україна має повністю перейти на ринкове ціноутворення для всіх категорій споживачів. А різниця в ціні вугілля на сьогодні складає 80-85% між тим вугіллям, яке видобувається на неконтрольованих територіях, і тою ціною, яку можна отримувати з Південної Африки. Якщо це переводити там в копійки за кіловати, то якщо повністю перейти, наприклад, на антрацитове вугілля з Південної Африки, це призведе ще там десь на 20-30% здорожчання, мається 20-30 копійок здорожчання кожного кіловату. Але повернемось до цієї історії з підривом. Маємо карту, де насправді підірвані зараз є лінії. Отже, це Чонгар, також Мелітополь, Джанкой, Чаплинка, Каховка, Титан. Зараз, власне, там відновлюють, Каховка, Титан намагаються відновлювати, і Каховська, Островська, і Каховська, Джанкой. Ось ця карта, де, от, власне, так мигають такі крапочки, ви там можете побачити, де не працюють ці лінії. І вже було заявлено, що це кілька мільйонів збитків підрив електропередач. Скажіть, а в контракті передбачено, що окрім цих збитків для України це ще можливі штрафні санкції? Чи ні? Чи такого немає за контрактом? Контракт з боку України підписувало інше підприємство. Це «Укрінтеренерго». Я так досконально не знаю фінансових умов. Але за умови настання форс-мажорних обставин сторони звільняються від компенсації зазначених збитків. Наскільки мені відомо, зараз якраз триває процес отримання відповідної довідки торгово-промислової палати, що зазначені обставини рахуються форс-мажорними. Ну, а ви говорили про ці об'єми електроенергії взагалі з Росії в Україну. Взагалі,
ви казали, що це не критично, що Україна для України це невелика кількість. Але взагалі про скільки йдеться зараз? Про які об'єми йдеться? Станом на зараз ми не імпортуємо електричну енергію з Російської Федерації. І за умови достатньої кількості палива, мається на увазі вугілля в даному випадку, такої потреби і не виникне в наступному році також. Тобто взагалі? Взагалі. Зрозуміло. Також маємо ще одну карту, щоб для наших глядачів було більше зрозуміло, де була знижена напруга, тому що теж багато було, ну таких, я б не сказала, спекуляцій, але якихось таких заяв про те, що є небезпека, де знизили напругу. Отже, Придніпровська теплоелектростанція, Вуглегірська ТЕС, також Запорізька атомна електростанція і Южноукраїнська АЕС були знижені там напруги. І от пан Касіч, наприклад, заявляв нещодавно на брифінгу, що це дуже небезпечно, але насправді, наскільки це зараз небезпечно є? Тому що експерти сказали, що насправді це вже було, напругу знижували, в цьому немає нічого страшного. Мова йдеться не про зниження напруги, чисто термінологічна помилка, а зниження потужності, яку виробляють зазначені електричні станції. Сам момент аварійного розвантаження атомних електростанцій є небезпечним сам по собі. Тобто, коли зникає такий великий потужний споживач, там нам треба було обмежити майже 500 мегаватт потужності, це стрімке розвантаження електростанції, і це не штатний режим, і звичайно, що він може привести до певних техногенних наслідків. Пан Касіч казав не тільки про цю небезпеку. Мова йде про те, що зараз схема енергопостачання півдня України навколо підстанції Каховська 330, від якої живилися три лінії з чотирьох, які були розвантажені, в умовах відсутності лінії підстанції Мелітопольська, то є, в принципі, це ненормальна схема зараз енергоживлення. Тобто будь-які інші вузли, якщо зараз вийдуть з ладу у енергосистемі України, можуть призвести до наслідків вже у вигляді обмеження споживачів на нашій території. Тобто після аварійна схема, вона завжди ненадійна. Якщо, наприклад, от у нас зараз, прямо вчора і сьогодні відбувається аварійний ремонт трансформатора на підстанції Дніпровська 750, там зовсім інші обставини, але це приклад. Тобто нам для цього доводиться обмежувати потужність атомних станцій, давати більше виробітку на теплових електростанціях, для того, щоб скомпенсувати виведення трансформаторної потужності. Якби на підстанції Каховська, наприклад, от в ці дні сталася якась аварія з автотрансформатором, то значна кількість споживачів Херсонської і Миколаївської області не могли б бути заживлені якимись іншими джерелами. Тобто були б відключені вже на нашій території. Так само зараз зберігаються зазначені ризики. Тобто зараз ті лінії, ті підстанції, які знаходяться у цій частині енергосистеми України, вони, скажімо так, знижена надійність енерговузла в цілому. І якесь технологічне порушення, яке може бути внаслідок природних якихось чинників, людських чинників, може призвести до якихось обмежень для нашого населення. Тобто цього бажано уникнути максимально швидко. Для цього має бути відновлена нормальна схема роботи на підстанції Каховська 330, що можливо після відновлення лінії електропередач, які ведуть в Крим. Пане Савелоде, зараз говорять, і сьогодні було багато гучних заяв і від міністра Російської Федерації енергетики про те, що вже от вони будують енергетичний міст, навіть показали відео, зараз ми також його продемонструємо, що начебто вже китайці, які будуть його зводити, вже прибули на територію Російської Федерації для того, щоб будувати цей енергетичний міст. Говорять, що вже перша черга цього мосту буде закінчена 20 грудня, і от спеціально для цього міністр зробив цю заяву, приїхав на місце, власне. І хотілося б, власне, от маємо відео останнє з ремонту, з будівництва такого енергетичного мосту, і говорять Російській Федерації, що це дасть можливість незалежності Криму енергетичної. Що це означатиме для України, якщо це дійсно? І наскільки взагалі є реалістичним? Тому що одні експерти говорять, що це там 16-й рік закінчиться, другі говорять, що це взагалі 20-й рік. Насправді, що це все не виглядає поки що там дуже реалістично, і що до 20-го грудня перша черга, це не означає вже подали енергетику насправді. Можете нам пояснити, наскільки це швидко може статися і що Україна тоді втратить? Бо це ж ринок так само. Так ви розглядаєте Крим як ринок для української електричної енергії? Ви говорите про так само виручки від реалізації. Я такого не говорив. Чому? В Укренерго є от цифри зараз. Звичайно, Крим споживає електричну енергію і платить за цю електричну енергію. І це є товар.
Але зараз, наскільки я розумію, те, що відбувається, воно трохи виходить за межі економічної складової. І ми не відповідаємо за продаж електричної енергії. Для «Укренерго», звичайно, обсяг передачі в Крим є складовою нашого тарифу, і ми отримаємо трохи менше грошей від того, що не буде передачі в Крим. Але то не є якоюсь суттєвою статтею нашого доходу, порівняно з передачею електричної енергії по території України або на експорт в інші країни. Що стосується першої частини питання, дійсно працює кабельний укладчик. Вже десь 10 жовтня він зайшов у територіальні води Російської Федерації. Станом на зараз, виходячи з даних, які можна побачити на сайтах, які відслідковують пересування суден, що десь вже близько 10 кілометрів вони пройшли і проклали першу чергу. Який саме обсяг першої черги, скільки черг всього, яка буде загальна потужність після того передаватися в Крим з континентальної частини Російської Федерації, дуже важко нам оцінити, бо достовірних даних у нас немає. Але треба пам'ятати, що є мережі в Автономній Республіці Крим, є мережі в Ростовській області, які не були розраховані на таку точку підключення, на таке навантаження. Тобто, крім того, що треба прокласти кабелі по там Керченській затоці чи по Азовському морю, де вони їх там тягнуть, для цього ще необхідно зробити значну інвестицію в інфраструктуру і півострова, і в інфраструктуру мереж Російської Федерації. Для цього потрібні додаткові повітряні лінії, для цього потрібні додаткові підстанції, і загальний обсяг інвестицій може скласти від мільярда до 2 мільярдів доларів США, не рахуючи самої там прокладки кабелю по дну моря. Стосовно термінів, так, можливо, плани будуть реалізовані, і перша лінія буде протягнута 220 кВт до кінця поточного року. Ми не дуже віримо, що вони встигнуть зробити всі необхідні підстанційні роботи і подати живлення на Крим вже в цьому році, як вони заявляють. Але досить реалістично, що якась потужність в першому кварталі наступного року дійсно буде потрапляти в Крим з території Російської Федерації. Якась це скільки приблизно? Якщо це лінія 220 кВт, то це максимум, що може бути, це 300 МВт. Угу. Думаємо, що реальне значення буде менше. Зрозуміло, маємо ці фотографії дійсно про те, як будується енергоміст з сайту, власне, його. Але теж читаємо думки експертів, що поки що виглядає це не надто реалістично все, що цього року щось може бути. Тим не менше, хочемо навести все ж таки цифри, які заробляє зараз Україна. Маємо це з сайту «Укренерго», фінансові результати діяльності. От за 9 місяців 2015 року з вашого сайту, насправді, загальна виручка від реалізації імпортованої електричної енергії та постачання електроенергії до Автономної Республіки Крим – це 6 мільйонів 296 тисяч. Правильно я розумію? Правильно. А валовий прибуток – 276 мільйонів гривень. Тобто те, що заробили. Все ж таки заробіток є. Ви говорите, що… Я кажу, що він незначний в загальних обсягах доходів нашого підприємства. Ну, скільки це зараз? Ми заробляємо не на електричній енергії, ми заробляємо на послугах з її передачі. І ми отримуємо свій тариф за кожну кіловат, який ми передаємо. У нас загальний, це складає 0,1% десь від нашого валового доходу. 0, ще раз? 0,1%. Тобто все ж таки справді виглядає на те, що не йдеться про якісь прибутки, я так розумію. Ну, це в будь-якому разі прибутки. Просто питання, чи є вони критичними для нашого підприємства, для наших фінансів. Ці не є. Добре, якщо говорити про взагалі енергетичну незалежність зараз, що для України буде енергетична незалежність, на вашу думку, в короткій перспективі і в довгій перспективі? Я маю на увазі, про довгу перспективу – це поєднання з європейським енергетичним ринком, так? Співтовариством, перепрошую, так. Як ви це бачите зараз? Короткостроково наша енергонезалежність полягає однозначно в диверсифікації поставок викопного палива, однозначно розширення співробітництва з компанією Westinghouse в частині постачання збірок для ядерних реакторів. Але це не такий швидкий термін, тому що кожен реактор має бути випробуваний на повний термін, трирічний експлуатації. І ми маємо підписати договори балансування і аварійної допомоги з іншими суміжними країнами, так само, як у нас є договір з Польщею, де ми надаємо їм аварійну допомогу, так само у нас має бути і зворотній договір
по якому ми могли б отримувати частину електричної енергії з цієї країни, так само і з Білорусі, Молдови, і інших суміжних країн, які у нас є, крім Російської Федерації, звичайно, бо з нею ці договори зараз укладені. В довгостроковій перспективі, що стосується об'єднання з енергетичним співтовариством Європи, це може бути реалізовано протягом 5 років, якщо ми будемо досить інтенсивно працювати, і українське законодавство буде повністю адаптоване до їх вимог. З точки зору надійності наших мереж, ми не всім відповідаємо вимогам, але за 5-річний термін це можна зробити. В цьому році завершується перший етап, який покаже нашим найближчим сусідам, тобто прикордонним країнам до України, буде здійснені випробування деяких блоків на теплових, на гідростанціях, щоб ми підтвердимо свої можливості по регулюванню енергетичної системи. Це перший крок. Після того ми будемо розширювати і поглиблювати зазначені програми. Для того, щоб ми змогли всю Україну перевести в Європу, нам спочатку треба буде витримати певний період, не менше року, роботи в режимі острова. Тобто ми будемо від'єднані і від енергосистеми Російської Федерації, і від енергосистеми Європи. Якщо ми зможемо протягом цього періоду довести самодостатність нашої енергосистеми, підтвердимо всі вимоги, ми тоді можемо приєднуватися до ЕНСОІ. Дякую вам. Ми повернемось зараз до розмови. Маємо зібрали наші журналісти коментарі в парламенті, зокрема і в профільному комітеті паливно-енергетичному, про те, що означатиме і чи дійсно є реалістичною, на їхню думку, будівництво цього енергомоста з Росії на Кримський півострів. Отже, давайте послухаємо коментарі політиків. Я бы сказал, что это коммуникация, которую делает Россия, должна успокоить население Крыма. Они прокладывают китайским кабелеукладчикам кабель в сторону Керчи, но по нашим расчетам он сможет обеспечить потребление, скажем, самой Керчи, той переправы. То есть, то есть вся структура Крыма как энергообъекта, она запитана под Украину. И, собственно говоря, это одно из и было решение, когда принималось решение передать Крым более под Украину, потому что экономические связи намного удобнее делать через украинскую территорию. Поэтому там инфраструктура, которая есть в Крыму, ее очень трудно перестроить и очень дорого будет, чтобы она была запитана с российской части. А там как раз Ростовская и Краснодарская область, они сами энергодефицитные, насколько я помню, и я бы не сказал, что это решит все проблемы Крыма. Какие места, господи? Китайский той? Да. Я ж трошки учился по этой специальности. Видиш, поблизькі спеціальності. Жоден китайський енергетичний кабель не вирішить проблем Криму. Пояснюю, розподілення електроенергії в Крим відбувається не з Керчі, а з Джанкою. Тому завести електроенергію треба в Джанкою. І звідти вона може розподілена бути по всьому Кримському півострову. Якщо кабель доставить, і це ще велике питання, якщо цей кабель доставить необхідно ресурс в Керч, тоді для забезпечення Криму треба два варіанти. Або від Керчі провести ще один дуже серйозний лінію до Джанкої, що займе дуже багато часу і коштів. Або в Керчі збудувати спеціальний центр замість Джанкойського, що забере ще більше часу і ресурсів. Який енергоміст? Це складне технологічне завдання. Хай вони почнуть робити його. В теорії можливо, на практиці побачимо. Тому, слухайте, я... З Керчі одна лінія. Пан Мчишин, як завжди, коротко дипломатичний. От його там зловили в кулуарах парламенту міністра енергетики та вугільної промисловості. Він так дуже побачимо, як вони там збудують, буде видно. Але ця вся ситуація, ми з вами говорили, поки йшов матеріал, от вона на що наштовхує? Ми дивилися з експертами, рахували, що дійсно в Криму трохи інакша ситуація з енергією, ніж на материковій частині. Зокрема, сонячна енергія є, і це приблизно 35%, як ми вивчали, але наскільки вона зараз може використовуватися реально в Криму? Енергосистема Криму, вона абсолютно енергодефіцитна. Зараз на теплових електроцентралях, які працюють, реальна потужність, яку вони можуть отримувати, це лише біля 100 мегаватт. Встановлена потужність ближче до 200, але через технічний стан обладнання лише 100 мегаватт вони можуть виробляти на своїх 4 ТЕЦ. Сімферопольська, Севастопольська, Сакська і Кимишборонська. А ви кажете через технічні труднощі. А що це означає? Бо говорили, що розікрали там все, і тому воно не може ефективно працювати. В чому причина?
Ну, свого часу було багато проєктів модернізації зазначених ТЕЦ, збільшенням їх потужності. Навіть затверджувалися програми Національної комісії з регулювання електроенергетики. Мабуть, не встигли до анексії Криму зробити необхідну модернізацію обладнання. Відповідно, коли готувалися до комплексної модернізації, не здійснювали підтримку в належному технічному стані того обладнання, що є. Зараз мають наслідки вже наші окупанти, скажімо так, з цими ТЕЦками. Крім приблизно 100 МВт, які вони можуть отримувати з традиційних джерел, десь біля 200 МВт є встановленої потужності сонячних електростанцій. Але сонячні електростанції дають еквівалент повної потужності лише 15-20% часу, якщо по року дивитися. Відповідно, з усього року більше цей відсоток улітку і менше цей відсоток зимою. Чим коротший світловий день, тим менше. Вчора, наприклад, вони видавали лише 14 МВт з 200 можливих через хмарну погоду і інші якісь обставини. Є 30 МВт приблизно вітрової генерації, яка так само залежить від погодних умов. Є якась кількість мобільних установок, які вони свого часу доставили після Олімпіади в Сочі, і вони мають використовуватися як резервні джерела живлення, що вони зараз і роблять, але у нас немає об'єктивної інформації стосовно точних точок підключення зазначених генераторів газотурбінних, стосовно кількості їх, тих, що знаходяться у справному стані, яку вони зараз ведуть потужність. З відкритих джерел, з їх джерел, вони декларують, що загально вони мають близько 450 МВт, але ми не відчуваємо того, що ці 450 МВт у них є, виходячи з стану освітлення, роботи промисловості. Тобто ми оцінюємо, що у них є до 200 МВт зараз тим, що вони можуть розпоряджатися. Тому, якщо у них в балансі на 100 МВт традиційної генерації лежить 230 МВт альтернативної генерації, погоднозалежної, то це абсолютно незбалансована система, вона не робоча. Тобто, неможливо там запустити підприємство на 2 годинки, і потім сонечко зайшло, треба підприємство відключати. Тобто, для бізнесу, для промисловості це абсолютно нереалістичний сценарій. Населення у них отримує зараз погодинно, 2-3 години на добу живлення. За рахунок цього, якби, і зараз існують. Була заява Мустафи Джемілєва після домовленості про те, що після ремонту цих пошкоджених ліній електропередач буде проведено в робочий стан ці електропередачі і подача в Крим відновиться. Я так розумію, це 4 дні йдеться про це, навіть менше. Ми сьогодні приступили до відновлення лінії Каховська-Титан 220 кВт. Це станом на вечір. Ми демонтували стару опору, ми там здійснили деякі інші заходи супутні, встановили нову опору через погані дуже погодні умови, дуже сильний вітер, дуже сильний дощ, там, якщо ви бачили на відео, там досить важко техніці було працювати, то завтра ми плануємо завершити відновлення цієї опори і роботоспроможності лінії Каховська-Титан. Якщо вона буде включена, одна з 4, ми не говоримо зараз про надійність такої схеми живлення, але десь близько 270-300 МВт Крим зможе отримувати по цій лінії. Це не забезпечить їх потреби, навіть з урахуванням власних джерел, вони будуть забезпечені на вечірній максимум десь на 40-45% від реальних потреб півострова. Зрозуміло. Останнє запитання в мене до вас. Ми от провели опитування на вулицях Києва, тут як кияни ставляться до... Що кияни думають, хто більше, власне, виграє від енергетичної блокади? Ми чи росіяни, наприклад? Ваша думка не як виконувача обов'язків керівника державного підприємства «Укренерго», а як громадянина, бо ви про це починали, ми з вами про це говорити. Хто більше виграє? Як варто поступити в цій ситуації? Чисто по-людськи, етично, бо про це теж зараз говорять. Я не думаю, що взагалі в цій ситуації є сторона, яка виграє. Тут в будь-якій ситуації є мінуси для обох сторін досить серйозні. Мінуси для Криму зараз є очевидними, дуже серйозні мінуси для їх влади окупаційної є очевидними, але сила російської пропаганди, ми її можемо спостерігати навіть там на територіях Донбасу, таке інше, дуже потужна. І за той короткий період, який ми зараз бачимо, що немає енергоживлення, я не знаю, як довго він продовжиться, але в будь-якому разі за короткий період, я не думаю, що відбудеться якась зміна у ставленні населення Криму, і вони зрозуміють, що природа цього явища полягає не в тому, що Україна їм відрізала електрику. Правий сектор, ми чули, були такі там заяви. Там і правий так? сектор, і багато різних варіантів озвучується. То, коли працює пропагандистська машина Російської Федерації, я не думаю, що населення Криму, здебільшого, ну та його частина, яка не є
патріотами України в повному розумінні цього слова, що вони зможуть змінити свою думку і ставлення до тої влади, яка там зараз є. Ясно, що будуть серйозні економічні наслідки, Росії будуть потрібні значні, дуже значні інвестиції, зараз вони їх будуть прискорювати для того, щоб енергонезалежність Криму від України настала швидше. Будуть наслідки для економіки самого півострова, досить руйнівні, тому що і підприємства, і все таке. Що стосується плюсів, я не бачу там ніяких плюсів від цього процесу для Російської Федерації, крім одного. Тобто вони можуть маніпулювати тим, як це у нас відбувалося, громадська думка, доносити до міжнародної спільноти, що в Україні неконтрольовані процеси відбуваються, що центральна влада не володіє повністю там ситуацією, що думка меншості якоїсь може сильно впливати і можна там. А мінуси для України. Якщо мінусів начебто немає, то чому взагалі були підписані ці контракти з Росією? Ні, ну я вже казав, що умовою для підписання імпортного контракту в минулому році була страшна абсолютно ситуація з вугіллями. Якби не було імпорту з Російської Федерації минулої зими, у нас були б дуже погані наслідки. Це було ключовою умовою, це синхронне підписання. Тепер це нам теж буде потрібно. Нам це, можливо, буде потрібно, але ситуація зараз набагато краще, ніж була рік тому. Тобто ми можемо бути енергетично незалежними від Росії? Ми можемо бути енергетично незалежними однозначно. Я повторюю, це досить багато ймовірності. Однозначно нам, як енергетикам, хотілося б, щоб джерела живлення були максимально диверсифіковані. Тобто, якщо є певні обмеження по паливу, то, будь ласка, дайте нам можливість отримувати в критичні години електроенергію з іншої енергосистеми, наприклад, Російської Федерації. Якщо ми говоримо технологічно, нам без цього, ну, гірше, ніж при наявності цього контракту, якщо ми говоримо технологічно. Якщо говорити про ті обсяги палива, які у нас є на контрольованій українській території, якщо говорити про можливе розширення імпорту з більш там далеких джерел, ніж окуповані території, чи Російська Федерація, яка і так того вугілля практично не постачає, то ми достатньо енергонезалежні. І ми можемо це покращити. Але не можна говорити про те, що не треба відновлювати наші мережі. Розумієте, в принципі, знищення мереж, знищення державного майна – це абсолютно неправильні кроки. Тобто, які б вони там благі цілі не переслідували, але це точно не ті методи, якими треба завойовувати власну енергонезалежність. Які, до речі, збитків? Кілька мільйонів, якщо конкретніше, скільки? Ну, конкретніше буде відомо, коли ми завершимо відновлення, тому що і погодні умови, і затримки, і мобілізація, демобілізація техніки, ми ж кілька разів це все тягне гроші, але ми думаємо, що кінцева вартість десь буде між 2-3 мільйонами гривень прямих витрат на відновлення працеспроможності цих ліній електропередачі. Ми вам дуже дякуємо. В нас, на жаль, закінчився час. Савва Ковальчук, тимчасовий виконувач обов'язків державного підприємства «Укренерго», був з нами в студії.